Шоста вечора, Хортицький район Запоріжжя. На подвір'ї будинку номер 23, що на проспекті інженера Преображенського, зустріч місцевих жителів з активістом партії «Порядок» Олександром Гончаром. Людей за півсотні і спільна проблема. З будинком не все в порядку. Відклонення по горизонталі більше метра сумарної трьох під'їздів, більше метра. Крен сюди на дворовий фасад. 470 мм – це годичної давності. Це дані минулорічного обстеження будинку. Нарікають люди і на якість будівництва, і на інженерні розрахунки, адже будинки зводились кілька десят років тому. За словами місцевих, нахил будинку спричинило одразу кілька факторів. Просадочні ґрунти і плоха експлуатація зі сторони експлуатуючих організацій. Ну і в якійсь степені, звісно, і жильці допомагають. Забиваем канализацию, особенно когда уже проселый контр. Здесь он первые этажи вообще страдают. В той же час місцеві жителі нарікають на стан внутрішньоквартальної дороги, але ремонтувати її до початку робіт з вирівнювання будинку немає сенсу, певнить Олександр Гончар. Если приступят к работам по выравниванию дома, то дорогу, естественно, уничтожат. Поэтому надо сначала сделать дом, а потом делать водоотведение. Роботи з усунення нахилу підрядник міг розпочати ще навесні цього року. Але рада ухвалила закон, який затягнув процес. Про це розповідає місцевим мешканцям активіст партії «Порядок» Олександр Гончар. В прошлом году на бюджетной комиссии и при распределении бюджета выделялись деньги на ваш дом около 15 миллионов. 15 миллионов выделялись на выравнивание 23-го дома. Ну, пока принимался февраль, принимался бюджет, издали новый закон, что такие большие проекты через Киевский кадастр. Мовляв, за словами Олександра Гончара, роботи на таку суму мають погодити профільні установи у столиці. І лише після цього надати дозвіл на початок робіт. У нас уже з подрядчиком горсовета був підписаний договор. Вони вже були готові приступити к роботі в цьому році. Но в связи з новим законом проект был отправлен в Киев. Отправлен где-то до марта месяца. В марте месяце его рассматривали, но потом коронавирус и опять же проект где-то потерялся. Его обратно отправили. Это со слов департамента ЖКХ. Туда уже отправили второй проект, сейчас он на рассмотрение. Активісти партії «Порядок» кажуть, роботи з вирівнювання житлового будинку необхідно розпочати якомога скоріше, адже зволікання може ускладнити ситуацію. Да, були виділені гроші на проєкт, і проєкт був утверджений, але він немножко застряв в місті Києві. І тепер я сподіваюся, в цьому році ми виконали цей проєкт і буде виділені гроші на водоотведення від води від цих будинків. І, сподіваюся, ми наведемо порядок в наших дворах. Адже зробити життя запоріжців безпечним і комфортним – головне завдання порядку. Валерій Калитан, Андрій Снісаренко, ТВ5.